виставлю на аукціон цей значок, ніяких грошей брати не буду, вам принесуть, той, хто купить, принесе вам, ми вже домовимося, телефони маю. Це уривок програми «Кажи прямо в очі». Щоп'ятниці вона транслюється на телеканалах «Тернопіль-1» та «ІнТБ». І анонсований аукціон відбувся. Хоча ведучий Сергій Сінкевич виставив на торги один значок, у підсумку їх розіграли два. Запланували зібрати кошти тернопільським волонтеркам, які допомагають нашим захисникам на фронті. Під постом аукціоном Сергія Сінкевича у Фейсбуці чимало людей залишали свої цінові пропозиції. У підсумку залишились троє переможців. Так, волонтер Сергій Цитриков запропонував за значок 15 тисяч гривень. Сам зізнається, не є колекціонером подібних відзнак, натомість є постійним глядачем програми «Кажи прямо в очі». І оскільки мета аукціону благородна, вирішив долучитися. І я в пості написав, що ця сума буде так, як ніби незалежно, чи я виграю, чи не виграю, але я цю суму даю дівчатам, так як це кошти йдуть на Збройні Сили України. Його ставку перевищила лише одна людина. 16 тисяч гривень за значок запропонував колишній тернополянин, а зараз житель Сполучених Штатів Мартін Білан. Саме до нього поїде чи то полетить значок депутата Тернопільської міської ради. Та оскільки аукціон привернув увагу багатьох, без призу не залишився і Сергій Цитриков. У мене є цей значок, я депутат минулого скликання. Це є новий значок, він ні разу не був вживаний на піджаку. Я хочу вам його передати, щоб він вам приносив радість, задоволення, і ви не покидали вашу справу волонтерства. Ще 1 000 гривень доклав інший учасник торгів Андрій Шкула. Як і обіцяв ведучий, учасників аукціону і волонтерок, які стали героїнями програми «Кажи прямо в очі», звів разом, аби особисто передати зібрані гроші. Дівчата вже знають, на що направлять суму. Ми вирішили, що ці кошти ми потратимо саме на два таких навігатори для двох підрозділів розвідки. Зазвичай ми кошти збираємо самостійно, потрошечки, трошки там. І коли така кругленька сума є, то це вже нам набагато легше. Та програма «Кажи прямо в очі» виконала ще одну місію. В ефірі волонтерка Олена Мудра почула, що ведучий має берці 44-го розміру. Саме таке взуття просить один із наших військових. Це запит від бійця 56-ї бригади 2-го батальйону 50-ї роти. Людина-музикант, яка пішла добровольцем на фронт, яка вже мала поранення і повернулася на фронт. І в нас є запит зимова форма, яка взуття 44-го берці і плити на броніки. Волонтери додають, такі благодійні аукціони підтримують, адже це дозволяє зібрати кошти на вартісні речі для наших воїнів. Триває війна, а значить і наша боротьба.